Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 30 січня, понеділок, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в місті та навколо місті. І найважливіша тема – це, звісно, контрнаступ. Його обговорюють сьогодні обидві сторони. І Збройні Сили України готують цей контрнаступ, і армія Російської Федерації, армія агресора також готує контрнаступ. Дуже багато обговорень, дуже багато нервів. І сьогодні ми поговоримо про те, чим всі ці сценарії, які обговорюються, загрожують конкретно Маріуполю. Ще раз, це підсумки дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео, якщо вам буде цікаво і корисно про те, що я вам зараз розповім. І так, контрнаступ України мав би розпочатися ще вже в лютому, проте очевидно, що він не відбудеться в ці дати. Інститут вивчення війни наголосив, що така затримка пов'язана з тим, що Захід пробуксовує з поставками зброї, зброї необхідної для контрнаступу, ударної, і тому все це затягується в часі. Але не спить і Російська Федерація, вона також готує контрнаступ в надії, що вона зможе переламати ход бойових дій. І експерти військові пов'язують зміну керівництва російської армії Суровікіна на Герасимова саме з тим, що цей Герасимов запропонував диктатору Путіну свій план, так би мовити, нового наступу і нового захоплення України. Зброя, яку таки отримає Україна, великий перелік ударної зброї був оголошений під час останнього Рамштайну в січні цього року. І цей список дійсно вражає. І ми також розуміємо, що він вразив не тільки українську сторону, але і росіян. Вони в паніці обговорювали всі ці наші леопарди, нові гаубиці сучасні, бронетранспортери тощо. І абсолютно очевидно, що вони будуть намагатися вдарити до того моменту, як ця вся зброя прийде до України. Тому експерти називають березень і квітень можливими датами для контрнаступу російської армії. Де саме вони планують бити, куди і навіщо? Дуже раджу вам послухати військового експерта, політолога, військового вченого Євгена Дикого. Він дав велике інтерв'ю виданню «Новинарня». Чому саме його я вам пропоную до уваги? Тому що, на відміну від Арестовича та інших наших відомих спікерів цих питань, Євген Дикий дав дуже реалістичну картину того, що відбувається в армії. Він без рожевих окулярів чесно розказав про проблеми і про те, чому нам потрібна зараз мобілізація, про те, що у нас катастрофічно не вистачає людей зараз на фронті, на передовій. І все це треба вирішувати дуже швидкі часи, бо ми не підготувалися так, як слід. Це з одного боку. З іншого боку, він каже про те, що все це не критично і що надія на те, що те, за що ми пили всі, підіймали бокали на Новий рік, все ще може трапитись в 23-му році. І ось чому. Для України вирішальним є саме 2023 рік, не тільки тому, що ми не в наших інтересах затягувати війну, і через сумніви в підтримці Заходу, і через сумнівах, чи вистачить власних ресурсів у нас надовго на роки війну. А ще й в тому, що зараз, на його думку, а також на думку його колег, Росія знаходиться на нижчій точці своєї військової спроможності. Через рік все це зміниться. Експерти кажуть, що зараз Росія активно просверлює дири в санкційних заходах і намагається через ці дири перекрити ту нестачу запчастин і для того, щоб відновити виробництво, власне, виробництво озброєння ракет в тому темпі, який існував в Росії до початку 24 лютого повномасштабного вторгнення. Тобто експерти кажуть, що вже через рік
Росія відновить свій оборонпром, а це означає, що вона стане сильнішою. І саме тому зараз край важливе Україні використати цей 2023 рік для свого наступу. Євген Дикий описує три основні сценарії, куди може вдарити Російська Федерація. Перший, він каже, що найкращий – це вдарити так, як вони били 24 лютого через Білорусь, рушити на Київ. Або будь-який інший кордон, але на Київ. Він каже, що це просто для нас був би подарунок долі, тому що Збройні Сили України готові їх там приймати. І те, що чим ми готові їх там приймати, ну принципово відрізняється від лютого 2022 року. Тобто в такому випадку Збройні Сили України мають всі шанси розгромити російську армію вщерть, просто повністю, до того стану, коли вона просто більше не зможе продовжувати вести війну проти України. Інший сценарій, більш реалістичний, на думку Євгена Дикого, це ударити з двох боків з Запорізького та Харківського напрямку і взяти велике східне угруповання військ Збройних сил України у таке кільце. Відрізати від можливості постачати туди зброю, підкріплення, снаряди, ну все, що необхідно для ефективного ведення війни. Він каже, що це реалістичний, дуже реалістичний сценарій, і він більш реалістичний, ніж йти на Київ. Проте спроби піти на Харків в 22-му році у Росії не вдалися. Чи вдасться в 23-му, теж питання. Тобто у нас є шанс відбити цю атаку і використати її на свою користь. Ну і третій сценарій, найгірший для України, вважає Євген Дикий. Це сценарій, при якому Росія відмовляється від проб контратакувати, захоплювати інші території, окрім суходолу до Криму через Приазов'я, а також Донецьку та Луганську області. І в такому сценарії вони будуть зараз окопуватися і робити собі укріплення в 5 рядів, і вигризати у нас селище за селищем або місто за містом маленьке, як вони зробили з Соледаром і як намагаються зараз зробити з Вугледаром. Просто тупо закидують м'ясом, і поки що Збройні Сили України не мають тактики, як цьому м'ясу протидіяти. Бо Євген Дикий каже, що якщо вже зав'язуються вуличні бої, коли в одному будинку може бути Збройні Сили України, а навпроти, або навіть в сусідньому під'їзді російська армія, при такій ситуації ми не використовуємо артилерію. І це нас робить слабкішими. А російська армія плює на своїх людей. Вона лупить артою по всіх позиціях, вбиває і своїх, і ворогів, а потім підвозить свіже м'ясо. Ось така абсолютно антигуманна війна з боку Росії точиться, і треба нам щось вигадувати, якісь засоби для того, щоб цьому протидіяти. Поки що це не дуже вдається, тому вони потроху прогризають то там в Соледарі, то зараз намагаються в Угледарі. І Євген Дикий каже, що це найскладніше для нас, тому що вибивати росіян з таких укріплень в 5 рядів – це найскладніше, і це потребує дуже великих жертв, набагато більших, ніж просто війна в степу, про яку, до речі, так мріяли маріупольці, які залишилися в місті і критикують активно дії Збройних сил України під час окупації міста. Вони казали, що чому захисники України не вийшли в чисте поле і не постріляли росіян там, чому саме в місті? Ну, просто відповідь така, що ми відступали і не було іншого виходу, куди відступати. Не виходить битися в степу, коли твій ворог, твій агресор, який прийшов на твою землю, просто пре і заходить в українські міста. Ось така війна найскладніша, і здається, що саме до цього сценарію схиляються і в російській армії. Чим це загрожує конкретно Маріуполь? От про це я хочу поговорити. Тому що всі ці стратегії, плани загалом, вони зрозумілі, але люди, які знаходяться всередині міста
і бояться повернення бойових дій будь-яких. Їм хочеться знати, чого їм чекати. Так ж є само, як і тим маріупольцям, які виїхали з міста і чекають на повернення. Так от, що я хочу сказати, що не тільки для України найгірший сценарій контратаки російської армії, третій, да, коли вони будуть окопуватися в Донбасі і захищати Суходол, він найстрашніший і для Маріуполя. Тому що саме Маріуполь знаходиться таким центром цього Суходолу. Неможливо його оминути для того, щоб або залишитись якось там в осторонь, щоб зберегти за собою сталий прохід до Кримського півострова через сушу. Тому так чи інакше запеклі бої чекають на і на Маріуполь, і на Бердянськ, і на всю цю лінію до Криму, тому що саме там росіяни окопуються вже зараз. Кожного дня маріупольці, які знаходяться всередині міста, повідомляють нам, що через Маріуполь проходить техніка з бетонними укріпленнями, так званими зуб'ями дракона, і їх везуть саме на Суходол, а також на Мелітополь, який також є частиною цього Суходолу до Криму. Кожного дня ми чуємо про те, що в місті набирають людей на риття траншей, окопів на цьому напрямку. Мелітополь, Генічеськ, Бердянськ, цей напрямок. Тобто вони там саме вгризають цю землю. І вибивати їх звідти це може бути дуже страшною і кривавою історією для всього Приазов'я, не тільки для Маріуполя. Тому ще одна загроза, яка насувається саме для мешканців міста, а також передмістя, це те, що і в Маріуполі, і в селах навколо міста, і в селах вдовж Суходолу до самого Чонгару Збройні сили Російської Федерації розміщують тут до цієї лінії свої військові бази. Одна з найвеликих таких баз зараз розташована на території Бердянського аеропорту. Вони намагаються там не тільки зробити склад військової техніки, але й відновити роботу саме аеропорта, щоб він міг приймати військові літаки та гвинтокрили. І також ми знаємо, що в Урзуфі, в Ялті, в Новій Ялті, в Юрівці дуже великі угруповання російських мобілізованих. Їх селять просто по приватних будинках, по будівлях палацу культури, школи тощо. Все це може стати мішенню для українських хаймерсів, які точно будуть бити по складах, по військових базах і по містах розташування особового складу російської армії. Тому ми маємо готуватися до того, що люди, які залишаються в Маріуполі, а також люди, які залишаються в селищах вздовж Азовського моря, можуть потрапити в чергову небезпеку. І ця небезпека, ну, її можна чекати з березня по квітень включно. Вірогідність такого розвитку сценарію дуже велика. Я не військовий експерт, підкреслюю, але я аналізую дуже багато інформації і досліджень, які ісходять від військових експертів, як в Україні, так і за кордоном. І ось цю вижимку таких думок я з вами зараз з вами і поділилася. Сподіваюся, що це буде корисно. Сподіваюся, що ви зможете переконати своїх близьких виїжджати з Маріуполя. Я знаю, що зараз це важливо тільки через територію Російської Федерації або через країни Європи. Щодня з окупованого Донецька виходять автобуси, які йдуть через Російську Федерацію на Латвію, Литву, Естонію, Польщу, і через ці країни повертаються ці автобуси рушать до Києва. Тому така можливість є. Це не дешево, але чого вартує наше життя? Воно безцінне, люди, безцінне. Дякую вам за увагу. До завтра. Підписуйтесь, поширюйте. До побачення.